Залюблені в джаз. Перша скрипка українського джазу Сергій Охрімчук грав для черкасців. До міста приїхав на запрошення давнього друга, черкаського джазмена Сергія Крашенінікова. Разом із гуртом «Черкаси Джаз Квінтет» вони зігралися легко, переконує наша Яна Федоровська. Хоч і не аншлаг, але публіка зібралася віддана. Обласна філармонія для них на один вечір перетворилася на джазову Мекку. Прийшов подивитись, насолодитись, скажімо так, мистецтвом. Тобто джаз нібито як загальна музика одна, але кожен грає її по-різному. Я чекаю позитив, багато удовольствия і, звісно ж, хочу насладитися іменно інструментальною музикою. Для поціновувачів джазу виступає Черкаси Джаз Квінтет. Спеціальний гість вечора – скрипаль-віртуоз Сергій Охрімчук. Він приїхав на запрошення фронтмену черкаського квінтету. Це от такий солдат. Вот, который может играть все, и это действительно делать первоклассно, то есть это реально виртуоз, ну сегодня мы это все услышим. Розпочинають вечір черкаські джазмени композицію із нового альбому. І вже потім до себе запрошують джазмена-скрипаля. Сергій Охрімчук, величезний український джазовий, не тільки скрипач, сьогодні в гостях. Вони виконують всім відомі джазові стандарти. Їх особливість, каже Сергій Охрімчук, у легкому сприйманні та імпровізації. Тому така музика сподобається і непідготовленому слухачеві. Щоб трошки був якийсь голод на це, щоб хотілося це знати, ну, мені здається, що достатньо, щоб якби, відчути цю музику і насолодитись її повністю. Мені найцікавіше, найближче то, що стосується якоїсь імпровізації. Для черкаського квінтету цей концерт став знаковим, бо цьогоріч вони святкують своє десятиліття та запис нового альбому. У наступному році, кажуть, хочуть зробити серію зустрічей з меломанами. Марія Гаврилян, Яна Федоровська, Роман Буша, Вікка новини.